він схожий, але один, цей... Один в один, а це йде, той у вас йде... Чуть-чуть більше він тут. Так, да, бо це різні моделі. Той, що у вас, він йде там 19, ну, рахується по старій системі 25 жовлів. 10 кг. Це йде на 30 жовлів. Цей потужніший. Хоча раніше... вес той самий. Так? Ні, він важчий. Він важчий. Ну, да, раніше він був під хостових 19-мм шестигранні. Хек, так? Да, хекс. А зараз його модернізували і зробили під Макс. SDS Max. Ось така у нас віща. Давно пользуюсь. Хороша штука. Піп уже не знаю, скільки пішло, але... Ну там під хек, скоріше за все, йде, да? А ось ось S-Max під оці акумулятори. Акумулятори. Ось це йде... І є ще... Акумуляторне є? Є ще потужні. Маленькі. Ні, то плюсовські. А максовські покранівкові немає. І це 54, є ще потужніший перфоратор. У нас так називається FlexVolt, акумулятор FlexVolt. Це серія, яка, в якій присутній інструмент великої потужності. Тобто раніше такий інструмент тільки був в варіанті 220 вольт. Там є і перфоратори SDS Max, і потужні кутові шліфмашини, потужний інструмент. А акумулятор, він запитує такий інструмент напруга 54 вольт. І сам акумулятор, він виходить як бівольтовий, може спрацювати в режимі 54 вольта і може працювати з 18-вольтовим інструментом. Тобто, коли він під'єднується до того чи до іншої серії, він сам перемикається на потрібний вольтаж. І при цьому там міняється також і ємність. Ось такий акумулятор в режимі 54 вольта видає ємність 3 ампергодини. В режимі 18 вольт, коли він працює, він видає ємність 9 ампергодин. Є акумулятори 12 ампергодин. В повній комплектації до цього річчика йде дві такі батареї. Ці батареї можна використовувати з будь-яким 18-вольтовим інструментом. Перфоратором, маркером. Макетки немає, бо немає. Ні, там 36 не використовується з 18. А тут, по-перше, 54 мощніше. Зараз чим його попробувати. Замітили іскр майже навіть. Вистрій запаху немає. Запаху немає. Коли це в закритих приміщеннях робиться, то це доволі дуже круто. До речі, ми порівнювали цей акумуляторний ріщик. Ставили абразивний ріщик. Сюди і туди, так? Да? Так, і на волгарку абразивний, і на цей ріщик абразивний. Один і той же самий метал, ріщик швидше перерізає. А в нього оборотів більше? В нього ті ж самі обороти. Момент. А, момент. Момент більший. В нього оборотів 6600. Ну, якраз предназначений чисто для різки. Єдине, що він шліфувати. І він не працює м'якше. Вібрація йде. Пока не так. Ну, попробуй. Ну, тоже, це ніхто не з болгарка не додержався, зовсім нічого. Це не болгарка, це шріщик. Ну, все. В принципі, була по всіми болчами. Що робити? Ну, чого ти ж різати? Попробуйте, не різьте, попробуйте. Деньки. Бистрий стоп, моментально, ну, швидко. Легше, чем полгода. Да? Да.
Це ж не болгарка. Болгарка, виходить, у вас висить. Болгарка у вас в основному висить на одній руці, вся маса. А тут вона розподілена у центр маси, зміщена. Тобто вона у вас, бачите, збалансована. А тут болгарку, звичайно, вона, виходить, висить на тиску, ну, ви так, тримаєте її постійно. А тут у вас вона, виходить, як маятником, ви працюєте, тобто вона баланс має, ви просто тут керуєте. Ті це, ну, не можна, десь везде 220. Ні, ну це ми показали вам, да. Ви вже були в курсі, що їх не з'єм. Звучить швидше, чи як? Тут же ж ситуація яка? Це ж не просто бетоношліфуватель, це кутова шліфмашина. У нас є шліфмашина, ми хочемо чисто, щоб шліфувати бетон. Ви бачите, скільки у нас? Ну, у нас деволті чисто шліфувателя немає. Да. Є тільки отакий кожух, який ставиться на болгарку. А чим, кажете, кінці повище? Вони навіть, коротше, 1300 Вт, але мені якось неудобніше. А, там ручка кругова, да, є? В комплекті, тут це зараз немає, тут це є комплектація, а там є де ручка. Де, де ручка. Є комплектація, де є ручка. Тобто така вона, типу, зверху буде раз. Звісно, да, не, вона... Так, да, вона спеціально йде. Комплектація, вона вже йде з кожухом і з чашкою. Це той, що я останній вам скидав, там якраз вже йде. Це зараз окремо просто сама собі підтоваджує машина. Окремо ми... Є ще кутова машина без швидкового на 1700 Вт. А я скидав це тут в рахунку. Це треба пробувати. А вона мощніша. Ну, можна її взяти попробувати. Якщо вона мощніша, вона більш знесостійна. Там відсутні щотки, треба міняти щотки. Ну, це хорошо. Це вообще вічна болгарка. Вона дороже, ну, тому що немає часті, де терпіти. Так, є, це можна попробувати. Якщо, допустим, регулювання не треба, то є модель на 1700, теж з усіма тими самими начинками, електронікою, як і з регулюванням. Ну, тобто на ручку не обращайте увагу, вони якраз, якщо будете брати, то є за цю ручку, просто її ж не взяли. Якщо ще додати ручку оцю, деску, то буде удобно. Візьміть, попробуйте. Спочатку не нова. Як бачите, вона вже була. Це місця, от вона не збирає. Тож, тут навіть система краща, ніж Так. Цей момент, коли йде очистка, припиняється смок.
насосну смугу. Тут стоїть два фільтри. І вони очищаються поперемінно. Іде всмоктування, потім через один фільтр повітря вибивається, через інший фільтр всмоктується, потім міняється. І процес всмоктування він не припиняється. Як скажете, приймаємо. Скільки діло? 1500. 1500. Кілків було 1500. А у Гоша теж 1500. Багарки є смачніше. Тут стоїть активна система пилевидалення. Якщо... Я знаю, що у нас. Тут дивлячись, що тут теж під цим. А там. А вона ж... Редуктор який? Так. Да. Вона ж, наприклад, в тих машинках, там, де вона дійсно під шліфування бетону, то там іде защита. Але дивольте, якщо не повернутися, то тут нічого не стоїть. Ну, нема защити. Якщо тут. Є, так? Тут не використовується ні порох, ні газ, не потрібно. Чисто на акумулятор. У вас скілки? Основний. Є образний? У нас без акумулятора. Ну він газовий. А для яких робітів? Пороховий, це мощний там. Сходи, підтовка. Ні, акумуляторні отакі, скілки теж є акумуляторні. Ці акумуляторні, вони мають менше сили удару, і основно використовуються для монтажа гіпсокартонних профілів, поверхневий монтаж проводки, коли швидко там рейки для вирішовки. І до бетону, і до металу. Тут є пару відео бойців. До нього використовується. А, в нього регулюється ще ж потужність, правильно? Ну, в залежності від матеріалу, так. Да, хілки тільки одна. Тобто, деколи буває матеріал крепкіший, і вам треба його слабшого. Що треба кріпити? А? Ні, дивіться, тут довше не означає, що він зайде на всю довжину в бетон. Ні, ну їм просто фанеру, наверное, монтаж, да, є. Вони є більші просто. Є, да. Є
Вони є довші, тільки що він не заходить на всю довжину. Тобто монтажна глибина таких цвяхів, як правило, в бетоні десь 17 мм до 20 заходить. А остальне це те, що ви кріпите, тобто рейку дерев'яну. Тобто він не зайде повністю в бетон. Кирпич, допустим, в кирпич цвях може там зайти далі. Але якщо бетон, то 17-20 мм вони заходять. І удар тут чиста механіка. Краще всього пробувати на тому, що кріпиться. А щоб не чисто бетон. Щоб не чисто в бетон, щоб не розкрашити. Ну так, да, воно воно виходить, коли кріпиться якийсь профіль, то звісно, що тут прикріпити. Візуально. Ні, щоб воно не крошилося. Регулюється. Якщо просто її забивати, воно може давати, ну, крошення зверху. Механізм зводиться на жить ось. Оце вже розкрутився маховик, потім іде виїзд. Чисто тільки акумулятори. Ні порох, ні газ, нічого. Одного заряду такого акумулятора вистачає десь до 600 вистрілів. І тут тільки плюс акумулятор підходу. Вартість одного постріла, якщо по гвоздям брати вартість, то в залежності від того, це там жовті чи червоні, там іде від 80 копійок вартість. Ну, плюс, а ваше плюс, якщо газ чи порох, так. Порох один